Якісна медична допомога для мешканців Коломийщини вчасно та в повному обсязі. Медики району зібрались на нараду, щоб обговорити питання щодо формування спроможності мережі закладів охорони здоров'я. Серед присутніх – представники багатопрофільних і небагатопрофільних лікарень Коломиї, Городенки, Снятина, Заболотова й Отинії. Деталі у сюжеті наших журналістів. На нараду в приміщенні районної державної адміністрації зібралися очільники лікарень Коломийщини, а також голови громад та їхні заступники. Мета – спільно з Департаментом охорони здоров'я обговорити питання майбутнього розвитку медицини в районі, пояснює голова РДА Любомир Глушков. Дуже важливо, щоб медицина була доступна, щоб кожен громадянин, який проживає на території нашого району, міг якісно скористатися послугами медичними і отримати необхідну допомогу і вчасно отримати, а також кваліфіковано. Дуже погано, коли, наприклад, просто посадові особи починають рекомендувати медикам, як краще їм зробити свою роботу. Для цього ми сьогодні збираємося. Сьогодні ми будемо обговорювати, послухаємо їхні пропозиції і, думаю, спільно дійдемо до якогось знаменника. Зміни в системі охорони здоров'я області обговорюють не вперше. Тож певні напрацювання стосовно того, який заклад в якому напрямку має розвиватися, вже є, каже директор департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської ОВА Ігор Дмитренко. Є сформований округ, і згідно сформованого округу, згідно законтрактованих пакетів надання медичних послуг по програмі медичних гарантій, також відповідно від кількості населення буде зараз формуватись ця сама госпітальна мережа даного округу. Якщо нікого ніяких не буде сумнівів, і запитань, і суперечностей, то даний округ ми подамо в міністерство на затвердження. Загалом Прикарпаття поділяється на 5 округів. Івано-Франківський, Коломийський, Косівський, Калузький і Надвірнянський. Локальні лікувальні заклади поділятимуться на кластерні, надкластерні, загальні, інші, продовжує Ігор Дмитренко. Але вони в свою чергу також будуть фінансуватись, вони також будуть законтрактовані з Національною службою здоров'я України, відповідно будуть функціонувати, працювати і будуть пацієнтам надаватися якісні медичні послуги. Юлія Марціновська, Андрій Гращук, події НТК.